Лише українські композитори і виконання наживо в Івано-Франківську відновили фестиваль «Кришталевий камертон запрошує». Заслужена артистка України Наталія Шевченко виконує твори Володимира Івасюка. Каже, він – один з її улюблених композиторів. А українська музика нині, як ніколи, повинна лунати звідусіль. Зараз глядач, як ніколи, прагне цієї підтримки, як ніколи прагне почути українське. Більше скажу, діти, молодь переходить на слухання, на сприймання української музики. На жаль, такою страшною великою ціною, але я думаю, що українське все-таки буде номер один для України, що вже дуже-дуже давно би мало відбутися. Інструментальні та вокальні номери виконують і вихованці музичних шкіл. Для них це чи не єдина можливість виступити перед глядачем. Адже у попередні роки концертна діяльність призупинилась через пандемію. А нині на заваді артистам – війна. Що в нашій професії сцена – це все. Без сцени, в принципі, немає сенсу займатися професійно музикою. Почалася війна, і якийсь час навіть думка не приходила в голову, про це не могло бути мови. Але життя продовжується, життя йде, весна настала, у дітей майбутнє повинно бути, і ми вирішили все ж таки продовжити цей проект. Ідея фестивалю, на якому лунала б музика лише українських композиторів, в організаторів виникла до 30-річчя незалежності України. Хотіли показати все розмаїття української класики. Ідея була в тому, що має звучати музика винятково і тільки українських авторів. Ми провели декілька концертів, і за ці декілька концертів в нас жоден твір ні разу не повторився. Хоча в концертах брали участь від 20 до 30 учасників. Ми цим проєктом намагаємося спростувати цей стереотип, начебто не існує академічної української музики, яка цікава, яку можна співати, яку можна виконувати. Раніше фестиваль відбувався у музеї мистецтв Прикарпаття. Нині сценічним майданчиком є підземний перехід «Вагабундо». Концерти «Кришталевий камертон запрошує» відбуватимуться раз на місяць. Ольга Рега, Олександр Рукін, телеканал 402.